5 червня 2003 року американський гурт Metallica випустив 8-й студійний альбом Saint Anger. Втім, може й 9-й, якщо враховувати бомбезний альбом каверів на пісні ідейних натхненників 98-го року під назвою Garage Incorporated. Але зараз не про це, а про концептуальний та вкрай суперечливий альбом Saint Anger, який наробив чимало галасу та сформував найрізніші точки зору серед фанатів метал-команди. Праведний гнів або Свята злість – саме таку назву носить ця робота. Перший реліз групи у 21 столітті, перше місце в хіт-параді Billboard 200. Було продано більш ніж 6 мільйонів примірників по всьому світу. Музичний стиль альбому Saint Anger дуже відрізняється від попередніх альбомів у зв'язку зі сталевим звучанням ударних, зниженим на 2 тони гітарним ладом і відсутністю гітарних соло, а також сирим звучанням альбому в цілому. Але саме в цьому і є його фішка. Окрім притаманного гуртові треш-металу, тут ще спостерігаються такі піджанри, як альт-метал, ню-метал і грув-метал. Альбом звучить дуже щиро. Тематика пісень пов'язана з реабілітацією вокаліста і ритм-гітариста Джеймса Хетфілда, також є посилання на антинаркотичний спосіб життя, клаустрофобію, приреченість і релігійне лицемірство. Словом, це поєднання важкої, але дуже красивої музики з правильними словами і здоровим глуздом. Музиканти просто вимолотили накопичену за 20 років агресію і недомовленість у забійний метал, а у текстах повіли нам, як її здолати. Чудова сублімація, чи не правда? Випуск було здійснено на 5 днів раніше від запланованої дати, через попередній конфлікт метли з файлообмінною мережею Napster з приводу неліцензованого розповсюдження. Початково альбом планувалося записати у спеціально створеній студії Presidio, але після перерви, пов'язаної з лікуванням Хетфілда від алкогольної залежності, гурт вирішив перебратися до студії у Сан-Рафаелі, штату Каліфорнія. На момент запису Metallica залишилася без басиста, тому що у 2001 році Джейсон Ньюстед покинув групу. Всі партії бас-гітари виконав продюсер і давній друг команди Боб Рок. Під час запису з музикантами працював психолог, бо відносини між ними були поганими як ніколи. Це був час серйозної кризи. Він докорінно змінив механізм роботи над піснями. Якщо раніше кожен відокремлено робив якісь начерки, а потім ділився ідеями з іншими, то тепер робота велася спільно. У період з 2001 по 2003 рік Metallica записала для нового альбому близько 30 пісень, але для видання обрала тільки 11. Протягом всього часу запису біля гурту знаходилася знімальна група. Режисери зняли документальний фільм «Metallica. Подібний монстру», який вийшов на екрани у 2004 році. У травні 2003-го канал MTV обрав Metallica в якості прикладу для свого проєкту MTV Icon. Гурт мав зіграти невеликий концерт на церемонії. У зв'язку з цим терміново були проведені прослуховування бас-гітаристів. Вакантне місце дістається Роберту Трухільо, звісному за співробітництвом з Оззі Осборном і Black Label Society. Через те, що Трухільо не брав участі у записі альбому, було вирішено зняти відео живого виконання всіх пісень альбому з новоспеченим басистом в студії і зробити цей DVD безкоштовним додатком до альбому. А почалося все у Данії, де народився Ларс Ульріх, барабанщик гурту Metallica. Захоплений з дитинства тенісом, він став чемпіоном Копенгагена серед юніорів і не уявляв для себе іншого шляху, допоки по волі випадку не почув легендарних Deep Purple, опинившись на їхньому концерті. До того часу батьки вирішили, що їх синові радше займатися тенісом в Америці і перебралися туди. Тенісну ракетку було закинуто до комірчини раз і назавжди. Новою пристрастю Ульріха стали барабани, і музика зробила свою справу. Другою любов'ю меломана став гурт Diamond Head. Стиль лідерів нової хвилі хеві-метал став звуковою основою майбутньої метли. Натхнений думкою про створення гурту і за порадою знаменитого Кінга Даймонда, Ларс вирішив показати цим занудним янкі, що таке справжній метал.
Прочитавши у газеті оголошення Джеймса Хетфілда про створення гурту, Ларс вирішив подзвонити. Так було покладено початок легендарної Металіки. На перші пропозиції довго очікувати не довелося. Продюсер-початківець Брайан Слейджел вирішив викинути на ринок добірку молодих команд, що грають хеві-метал. Затисалися туди і Джеймс з Ларсом, на швидкоруч склепавши композицію «Hit the Lights». Справа залишалася за назвою. Вона виникла з подачі давнього друга Ульріха, який збирався видавати журнал і довго не міг визначитися з версією – Металіка чи Металманія. Результат цих сумнівів нам відомий. У пошуках басиста і соло-гітариста батьки Металіки невтомно змінюють склад, поки місце приборкувача басухи не дістається талановитому Кліфу Бертону, а соло-гітара переходить до рук Кірка Хеммета від Дейва Мастейна, якого було вигнано з гурту після першого альбому у зв'язку з понадмірним пияцтвом і нестерпним характером. Хоча він крутий малий і згодом створив власну треш-метал-банду Megadeth зі світовим визнанням. 10 травня 1983 року Металіка війшла в студію у всеозброєнні. По-перше, тому що матеріал був ретельно відрепетований. По-друге, альбом називався Kill 'Em All – «Побивати їх всіх». Непогано для дебютного диска. Ідею назви альбому приписують тодішньому басисту Кліфу Бертону, як емоційну реакцію на певні суперечки зі звукозаписуючими компаніями. Більш грубу демо-версію альбому під назвою No Life Until Leather було випущено у 82-му на касетах. Всупереч критикам, ефект бомби, що розірвалася, було досягнуто. На хвилі успіху, не марнуючи часу, хлопці засіли за нові речі. Ride the Lightning – це другий студійник гурту Металіка, який було видано у 84-му. Величезний крок вперед і перша у кар'єрі колективу балада Fade to Black. Ця композиція – справжній шок і справжня любов з першого звуку для прихильників. Втім, як і незрівняна For Whom the Bell Tolls, навіяна одноіменним романом Ернеста Хемінгуея. Далі все більше класичного трешаку. Метла готує хевіманів до наступного альбому 86-го року Master of Puppets – «Господар маріонеток». Тема заголовної композиції одвічна – залежність людини від наркотиків, які щодня відбирають у неї життя. Альбом стає золотим. Почалося турне з Оззі Осборном. Успіх затьмарює трагедія. Автобус, в якому їхали музиканти, перевернувся. Кліф Бертон загинув. Ледве оговтавшись, учасники гурту оголошують прослуховування і беруть до складу геніального бас-гітариста Джейсона Ньюстеда. Випробувавши новий склад на сцені, Металіка знову береться за студійну роботу і видає альбом And Justice for All у 1988 році, що здобув платину. Його перлинами стають композиції Blackened і One. Що було далі? Тур на підтримку альбому, потім відпочинок, кавер на тему Stone Cold Crazy гурту Queen, коронований нагородою Греммі, і запис нової платівки «Чорний альбом» або «Металіка» з купою хітів, що став найпопулярнішим в дискографії гурту. Це 91-й рік. Тур на підтримку вийшов дуже тривалим, після якого виходять два цікавих альбоми Load 96-го і Reload 97-го з більш м'яким звучанням, але трешеві рифи – невід'ємна складова. У 98-му вище згаданий кавер-альбом Garage Incorporated. Після Saint Anger у 2008-му світ побачив альбом Death Magnetic, розвіявши здогадки про розпад команди. У цьому альбомі Металіка повернулася до традиційного, хоча й дещо спотвореного у процесі запису звучання, яке було розкритиковане. Але в цілому альбом досить гідний. А наприкінці 2016-го вийшов поки що останній альбом трешерів Hardwired to Self-Destruct, до якого вже неможливо причепитися. Якість запису на високому рівні, відчувається повернення до витоків, різноплановість не дає нудьгувати. Також записано кліпи на всі пісні. Робота стає платиновою у США.
Вже 40 років Металіка зберігає єдність і братерство між 4 різними особистостями, надаючи одне одному персональний простір і показуючи, що вони справжня рок-сім'я. Повертаючись до Saint Anger, у підсумку можна сказати, що це дійсно шедевральний у всіх сенсах альбом, дещо недооцінений спочатку, але кількість шанувальників з часом стає дедалі більшою, а Металіка все частіше виконує ці пісні на концертах. Його варто послухати справжньому рокеру. Якщо не зайде з першого разу, переслухайте трохи згодом і вам вдасться побороти поганий настрій та опанувати свої емоції.